На всі 100. 100% енергії ранку. Ви слухаєте нас наживо. Це українське Радіо Миколаїв. Програма ранкова на всі 100 на студійному годиннику 7.45. І нагадаю, наш телефон 769240 от нашого міста 0512. І вже до нашої студії завітала власниця собаки Анна Решетнікова. А чому саме власниця собаки? Чому саме сьогодні ми будемо спілкуватися про собак? Тому що сьогодні міжнародний день собака в світі виявлено понад 400 різноманітних порід собак. Ось така цікавинка перша для вас сьогодні. Отже, аню, я вітаю тебе в нашій студії. Доброго ранку. Я так розумію, що в студії радіо ти в нас перше. Mm, так, але тут вже, напевно, шокували більшість моїх друзів та знайомих, тому було дуже цікаво побачити, як воно наживо, а не тільки там вирізки на різних. Десь там відоси, на моніторі, фоточки. Та, ну. А мені ось цікаво, як тобі прокидатися отаку от пору, тому що зараз літо, хтось працює, хтось іде у відпустку, а в нас, як я зазначила, тільки ось 7.45, ну, майже восьма. Ти розумієш, що тобі коли в тебе е, з'являється собака, ти е, хочеш, не хочеш, але ти мусиш прокидатися. І е, коли це літо, коли це вже спека, то певно, що треба прокидатися раніше. Мені. Трошки ж, зручніше. зручніше. Мене є чоловік, який може <кинуть> прокинутися трохи. Так, і е, йому певно, що е, трохи легше прокидатися вранці. Я більше сова, але е, я теж гуляю з собакою. У нас хаски. Ті, у кого є собаки, і хто знає, що це за порода, про яку зараз розповім, то вони знають, що це за, як кажуть, шило в одному місці, та він підходить, починає тебе будити, та, там, облизує тобі вухо, ще щось. Сковчить, а вона... лає, ні, він ні. не скавчить, ти розумієш, а хаски вони е е взагалі е виють, тобто дуже сильно. Але нам пощастило, наш не дуже це робить. Тобто він може це робити, але це не буває там не часто, коли він там ображається, що ми кудись пішли, його з собою не взяли. А, ну, Як дитина, його можна, так? Та, брати. У нас був випадок, в минулому році, здається, жінка нашого. Ам... Ну, ваш знайомий. Депомін... Чи ні, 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 так? ні. Когось із наших депутатів миколаївських ага, навіть чи, чи, чи навіть губернатора, я вже не пам'ятаю, певно, що губернатора. Вона захотіла зайти в якийсь ресторан з собакою. Її не пустили. Взагалі, це вже на розсуд закладу, чи можеш Ну, Насправді заходити? мають бути спеціальні таблички, чи можна тебе створити. Ти ні? ти розумієш, у нас немає взагалі як такої культури відношення до собак. Тобто, якщо я дивлюся на кількість собак, які є а, на вулиці, якщо а, на вулиці опиняються не тільки а, собаки без породи, так. А випиняються і м, дуже гарні собаки, то у нас дуже багато людей заводять собак бездумно. Тобто вони не задумуються, що це за порода, як за нею потрібно буде підбуватися, доглядати. доглядати, доглядати. Та. Вони просто заводять, тому що от, ось вона мила. Люди, будь ласка, не заводьте собак тільки тому, що вона мила. Будь ласка, я вас дуже прошу, тому що це жива істота, яка, про яку потрібно піклуватися, з якою потрібно. Два рази на день гуляти, кормити, робити їй прививки, і от, ось те, що вона мила, Все хай це набагато буде. серйозніше. так? Та? А, до речі, Аню, я думаю, що ти стежиш за миколаївськими новинами і не тільки так. І а, можеш згадати навіть, що ось уже у 2020 році було декілька і жартів, але і не дуже добрих новин, якраз які пов'язані з собаками. Наприклад, а, коли розпочалася інформація про те, що десь там за кордоном поширюється коронавірусна інформація а, і інфекція, так. Ось ця хвороба, і якраз тоді просочилася така інформація, що нібито через собак можна заразитися, і тоді люди масово почали викидувати на вулицю зі своїх домівок ось цих собак. Вони просто так були на вулиці. Потім ще була така інформація, що ось за собаку там ну це більше жартів, так що можна газу платити за допомогою собаки. Тата -та -та, був жарт що... було таке, так. Лютому теж е, щось продай собаку, заплати за комуналку, та в квітні купи собаку, щоб вийти. Не вийти з погуляти. Дому, та, так, а... Тому що е, якраз коли був жорсткий карантин, надзвичайна ситуація. Но я тобі хочу сказати е, і по Миколаєву що... теж Ні, то... у нас навпаки було дуже багато людей, які в період карантину, коли була така пікс ізоляції, я не знаю звідки в моєму районі бралась така кількість собак. Можливо, і справді люди гуляли з одною тою ж собакою по декілька разів на день. тобто не але два але Дуже, рази, багато, да. гуляли собак <кх> саме, дуже так? багато собак було, особливо. Тобто їх і так багато, та? і ти їх бачиш, коли гуляєш, там, періодично зустрічаєш там, вже і одних і тих же людей, одних і тих же собак. Та? Але в період карантину така було таке відчуття, що хтось там, я не знаю, на прокат брав собаку, щоб погуляти ще щось. Е, ну, не знаю про напрокат, але ось е, мій колега робив інформацію, якраз е, з центром захисту тварин, і там розповідали, що якраз під час карантину забирали собак е, до себе додому. Але головне, щоб е, після завершення карантину цих собак е, таки не викинули. Назад. Це дуже велика проблема на даний момент, тому що дуже велика кільці, кількість собак, які вже живуть з хазяїном, вони звикають до сім'ї, вони звикають до того, як в сім'ї все влаштовано та, і вона опиняється, така собака опиняється на вулиці, і не всі собаки можуть вижити. Я хочу, щоб ти для наших слухачів розповіла історію, як ця собака, і, будь ласка, зазнач, як звуть вашу собаку, так опинилася у вашому домі. Я знаю, що там теж непроста історія. Ти розумієш так, у нас історія була така, що чоловік був з друзями і побачив нашу. Назвали ми його Хосе, а я кажу просто. Мені здається, що гайся. хтось передивився якихось серіалів. Ні, ні, це було, ти, ти розумієш, це так. Бажання жити на берегу мексиканського заливу, тому Хосе. Ну, то бажання таке. мають здійснюватися. Ну, як ну, є. Я думаю, пізніше, хай, нехай той коронавірус піде вже, там COVID-19, чи як там воно більш так, правильно так, називається. Так, правильно. І це вже було дуже. Але, хоча ні, це вже був ближче до ранку. Вони прийшли додому, тому що вони йшли. Пізно у нас поїхати не вдалося їм, але це не суть. Я прокидаюся від того, що мене будуть, і кажуть, подивись, яка. Подивись, подивись кого я приїв. Я прокидаюся, дивлюся, це собака про хаски. Кажу, боже, дивись, яка моська. І я заснула трохи. Ти розумієш? Нашій мрії, вони... наші мрії вони, вони ні, В наші мрії, взагалі матеріалізуються, тому що я дуже хотіла хаски. Я знала, що то за порода, і я трошечки так знаєш, думаю, ну, певно, що може трошки пізніше. так, але Ось склалося вже так, як є. Ми почали шукати взагалі хазяїна. Тобто просто знайшов десь на вулиці. Чоловік, так, правильно? Так, так. Ми почали шукати хазяїна, але ти розумієш, коли я подивилася на собаку, і я дивлюся, що в неї просто на шиї такий слід, ну як ніби від сипі, я не знаю. Я, я думала, що жорсткий ошенійк, але в мене були собаки і в. Коли ми жили тобто в будинку. собаку дуже жорстко. Ні, там тримали... просто-напросто вона змушалися. сиділа на цепі. Ні, вона просто сиділа, причому дуже-дуже жорстко було затягнуто, тому що не один строгий ошейник тобі не, не залишить такого сліду. І зараз цей о, слід є теж. А, ні, він вже пішов, але пройшло десь півтора місяці. Тобто я не, я не знаю, що можна було робити. Пізніше, е, ну, коли в тебе з'являється собака, ти вже там більше інформації починаєш шукати і все таке. І ми е, там на всякі, е, всякі різні е, продивлялися моменти. І в тому числі я підписалася на багато всяких різних пабліків е, із Миколаєва там теж те, що є. Аби знайти власника. Так? Е, я спочатку я думала знаходити, а пізніше мені просто дуже хотілося знаєш, е, подивитися в очі. Той людині, яка так знущалася. А як в пройшло півроку, з'ясувалося, ну я просто дивлюся на фотографію, знаєш, шукаючи ще одну хазяїв хаски, а собака дуже схожа на нашого хасю. Дуже схожа на ну, Хосе, взагалі там і підпал на ножці, і все на лапі точніше. І я ж написала той дівчині, спитала, що як е, з'ясувалося, що заводчиця. А, віддала так, ну знаєш, або продати. Люди не знали, що то за порода, і вирішили, значить, ну, не шукати її. А як можна не знати взагалі? Ну, що ти, ти, то розумієш? За порода? ти розумієш, люди настільки бездумно заводять собак, що це щось страшне. І а, ця заводчиця взагалі, заявила той дівчинці, що, яка шукала новий будинок в собаці, так? Вже, що вона хоче просто там, зробити гроші щось таке. Тобто, я не знаю, можливо, вона друга, хотіла... а хтось заробляє на цьому гроші. Да, можливо, вона хотіла ще раз продати ту собаку, я не знаю. Але люди, я вас дуже прошу. Перше, ви слідкуйте за тим, у кого ви берете ту собаку. Тому що ну, можуть, можуть бути ті, які просто заробляють на цьому гроші, не слідкують за собакою. І взагалі. Тобто, і там далі будуть і проблеми зі здоров'ям, і таке інше. Але основний момент. Будь ласка, подивіться, який у вас спосіб життя, подивіться, яка порода буде з вами. тому що Сьогодні ви, наприклад, зміните графік свого життя за ну, собаку. В, так? В, в будь-якому разі зміниться, з любою собакою треба гуляти, але якщо це більш активна порода собаки, то їй е, е, потрібна більша як е, фізична нагрузка, так, з нею треба більше там, гуляти, там, бігати, ще щось. А бувають собаки, які такі, знаєш, ну, вони як, ні, ні, ніби трошки ліниві. Ти розумієш хаски це. Або домашні, так, да, деякі це... маленьких собак, це... порід, їх не, ну, про... не вигулюють навіть. Ліниву собаку, ні, всіх собак, певно, що вигулюють, але одну собаку ти можеш там і на руки взяти, да, далі. Да, на так. так, ну, Ці собачки це щось дуже страшне також, тому що вони милі, але люди чомусь думають, що якщо в тебе маленька собачка, то її не треба брати на На прогулянку, чи, ні, чи на, на повідок. На повідок. Але є ще є ще і великі собаки, і звідки ти знаєш, яка у іншої людини Буде собака, реакція, так. і ну там, там просто можна залишитись без собаки. Ані, у нас до завершення програми залишається менше п'яти хвилин. а Хочеться дізнати, наскільки відповідально я вже в принципі зрозуміла це тримати собаку, так це потрібно постійно вигулювати, приділяти час тварині, так. А ну, ще нагадає тобі собака, що треба їй приділяти увагу. Скільки а? разів на день потрібно з нею? Прогулюватись? Ну, взагалі два. Я знаю, що деякі люди якось, якимось чудом роблять це один раз на день, але то вже таке то, то не треба. Краще два. І <кхм> хоча, б, хоча б це має бути година. Прохаски можу сказати дуже таку правдиву штуку, що це, навіть, <кхм> знаєш, Сміс собаки, кота а, дуже хитрої людини. Це так про характер вже каже. Так, так, знаєш, такого єв... доброго такого матьорого єврея, це не в євреям, та, і трьохрічної дитини. Це ось таке, знаєш дуже характерне гарні. Трирічні діти, наскільки так. я знаю, вони маніпулятори. Вони, вони дуже, він дуже хитрий. Ти розумієш, що ти, ти з ним погуляла, хтось приходив, хто зі мною гуляв? Ні, зі мною ніхто не гуляв. Може, в мене ще вигуляють. Хто мене кормив? Мене хтось кормив? Ні, такого не було. Вони дуже хитрі, але вони милі і вони дуже класні. Але ще раз хочу наголосити, люди, будь ласка, будьте людьми і звертайте увагу на те, чи дійсно потрібна вам ця собака? Аня, у нас ще буде таке останнє запитання так, для тебе про а, твою собаку. Скажи, будь ласка, наскільки дорого утримувати хаски? Розумієш, в залежності від того. Чи робили ви якісь підрахунки, наприклад, там за тиждень, за два тижні або за місяць? В місяць ну це виходить близько, десь тисяча-півтори. Це, це так, плюс-мінус. Це їжа, це якась там якісь смаколики, кісточки. Це вітамінки дешевше, Вітамінки, це дешевше, ніж купляти, е, речі, які він може там, щоб граючись, Погристи, так, так. якась невелика іграшка. І, звичайно, це від блог кліщів, там вже в залежності від того, коли ти. Робив там раз на три місяці, беремо ту, яка там від гостів і так далі. Прививання, так ні, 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 це не прививка, це регулярно ми даємо просто блоги, криші. Так це ніби як пігулка йде, там вона вони бувають різні. Так, отже, друзі, можна зробити висновок, що потрібно не тільки відповідальність, а ще й фінансову відповідальність. Що ж, Аня, дякуємо тобі за таку інформацію. Думаю, багато хто дізнав щось нове, наприклад, і я. І отже, будемо ну маємо завершувати нашу програму на всі сто. Хочу Дати, що для вас сьогодні працювала Світлана Вовк за операторським пультом Віктор Кінаш 100% енергії ранку.